Найближчий вікенд у Львові буде присвячений легендарному співаку Андрію Кузьменку. Про це більше поговорять у розмовній студії, там Тетяна Юркевич вже має гость. Усім доброго вечора. Сьогодні ми спілкуємось із Олею Кузьменко, мамою Кузьми Скрябіна. Доброго вечора вам. Пані Олю, дійсно, це будуть дуже насичені вихідні, тому що в суботу будемо мати великий концерт під відкритим небом на стадіоні, так, приурочений до пам'яті Кузьми Скрябіна. А у понеділок, бо перенесли, так, будемо мати презентацію екранізації книги під назвою «Місто, в якому не ходять гроші». Власне, скажіть, будь ласка, коли саме і о котрій вона відбудеться, бо змінився час, і я впевнена, що багатьом людям це буде цікаво. Через концерт, через те, що буде концерт на арені Кузьмі 50, переносять презентацію тої, власне, книжки «Місто, де не ходять гроші» з суботи на понеділок у форумі, там кінотеатр «Планета», здається, називається, о 18.00. Це буде презентація. Ганка фільм, є така режисер Ганка Третяк. І вони якраз договорилися на 18.00, понеділок, в форумі. Я пропоную зараз нам усім переглянути шматок трейлеру до цього фільму, так, хоч аби зрозуміти, про що, власне, це буде, в якому стилі знято і чого сподіватися. Це психологічна драма. Давайте подивимося зараз трейлер і все зрозуміємо. Давайте. Ви що, приколюєтесь? Так. Візьміть гроші. А гроші в нас не ходять. Нас важкувато. Поки розберешся, що до чого, наламаєш дрова. Ви такий самий, як і всі тут? Теж такою станеш. Власне, дійсно, це така дуже напружена буде драма, так? Я сама, ще будучи студенткою, читала цю книгу і пам'ятаю, як просто мороз ішов по шкірі в той момент, коли головна героїня так була змушена мити підлогу власним волоссям. Такий дуже момент, який дуже мені запам'ятався. Всім рекомендую, обов'язково сама подивлюсь цей фільм, але скажіть, як ви гадаєте, яка основна думка була закладена Кузьмою при написанні цієї книги? Про що він думав і про що хотів сказати? Ну, очевидно, він писав про то і думав про то, в які складні ситуації попадає людина. Особливо важко людям в закритому суспільстві. Якщо закрите суспільство, там, де ясна річ, якась диктатура, якийсь безвихідь, розумієте, і тоді ти попадаєш в таку ситуацію, що мусиш платити, ну, як вони кажуть, не грошима, а якби шагренєва шкіра, правда, твоє життя потрошечку ти ним платиш. І ця психологічна драма показує нам, ну, взагалі в Києві пройшло воно дуже з таким, всі виходили з таким враженням, розумієте, якось вони зуміли більш просто, не з якимись такими, як страшні фільми показувати, а звичайними речами передали наше таке безрадісне існування деколи, що ти не знаєш, попадаєш, як Аліса в зазеркалля, правда, і це. Я думаю, що Андрій за своєю тою такою, знаєте, веселою маскою веселуна, там зовсім інакше. Оце після того фільму, до речі, фільм уже з 13-го числа в прокаті в 35 містах. У нас теж він вже йде в Кінкросі, в Планеті і в кінотеатрі. Ви, четвера. Очевидно, вже бачили, так? Він вже, ні, я не ви бачу. Ви ще не бачили? Я ще не бачила. Я тільки розказую, що він вже є з четверга в прокаті. І презентація переноситься на понеділок. Тобто ви будете вже в понеділок на презентації дивитися, так? Буду, обов'язково. То всім, хто хоче вас зустріти, також можуть прийти в понеділок і там, власне, з вами особисто познайомитися. Так, я хочу так всіх запросити. Всіх запрошую в понеділок. А як ви гадаєте, чому саме ця його книжка дійшла до того, що її захотіли екранізувати, так? Адже, власне, це не була єдина проза, так? Було ще кілька книг. Ну, очевидно, вона дуже відрізняється від всього. І від «Я паштет і армія», і від «Я побєда і Берлін», і «Шонік», і «Шпіцберген». Розумієте, це так, Андрій, там він говорить, в нього таке, а це таке, такий, ну, серйозна така штука вийшла, зовсім інша. Там, коли читаєш, це можна порівняти з останніми його піснями, коли він вже, коли пішла війна, правильно? І Андрій змінився настільки, що це вже була зовсім інша людина. Він настільки перейнявся війною, і перше, коли він попав в київський госпіталь у 2014 році, він мав мені подзвонити, він не подзвонив, а вечором я дзвоню: «Андрійку, ти чому не дзвониш?» І в нього був мертвий голос, він сказав: «Мам, там обрубки людей, я не знаю, як не будуть жити, то діти по 20-23 роки, то мої діти, мають, як не будуть жити, але головне, як він мав жити, він не міг того перенести». Ну, то була така людина.
і там нічого би не зробив. Якщо би він вирвався би туди, так возив там ті машини, то все. І ну, це багато, це велика тема. І той, оце, от, ви знаєте, воно написано давно, ця повість, але воно якраз якби передбачало це. Отой от страх, що ми зараз маємо. Ото суспільство, яке зараз, розумієте, розділені якісь там російськомовні, якісь там отаке суспільство, розумієте. І я думаю, що це було так, як все в нього наперед. Як ранні пісні в нього були 20 років наперед, а тепер починають розуміти. Так само і та повість. Це ще у 2013-му вони почали екранізувати. Ще Андрій живий заніс до тої Ганки фільм, вона його робила, потім війна перестала, потім смерть вона перестала. І все-таки вона докінчила. Вони вже з'їздили десь на якийсь фестиваль, щось там за границю дістали, і вирішили вже тепер тут показувати. Така довга була історія створення цього фільму. Я впевнена, що його обов'язково варто всім переглянути, так, хто любив пісні, хто читав прозу, тому що всім абсолютно нам буде цікаво, всі ми, звичайно ж, будемо його дивитись. Дуже дякую за те, що прийшли до нас в студії і розказали власне більше про Кузьму, так, більше історію створення цього фільму. Нагадаю, з нами була Ольга Кузьменка, мама Кузьми Скрябіна. Говорили про екранізацію книги «Місто, в якому не ходять гроші». Нагадаю, вона відбудеться у понеділок о 6-й годині вечора тут у Львові у ТЦ Форум. Приходьте обов'язково.